Починаємо знову традиційно з новин зі сходу. За минулу добу у боях поранено п'ятьох українських бійців. Загиблих серед наших немає. А проте є серед мирних мешканців. За повідомленням змі сьогодні у центрі Донецька Урал бойовиків протаранив легковий автомобіль, в результаті чого загинула людина. А в інших регіонах є двоє поранених цивільних: – 65-річний пенсіонер неподалік Маріуполя та 29-річний чоловік в Авдіївці. Обстріли ж тривають Майже всюди бандити використовують заборонену зброю найгарячіше на західних околицях Горлівки, в районі Донецького аеропорту та поблизу Мар'їнки і Красногорівки. Також терористи гатять по Авдіївці біля Маріуполя. Останнім часом активізувалися диверсійно-розвідувальні групи ворога, які намагаються проникнути у тил. Проте нашим вдається виявляти лазутчиків. Російська терористичні Війська продовжують використовувати заборонену мінськими домовленостями зброю. Шість разів злочинці застосовували танки на Луганщині неподалік селища Нижня Попаснянського району. Бойовики здійснили обстріл позицій сил антитерористичної операції з реактивних систем залпового вогню ГРАД.